Партнер показу – житловий комплекс «Арена». Продаж квартир комфорт-класу розпочато. Привіт! Це Маша. А це Саша. Новинки, цікавинки, корисні поради фахівців зі сфери будівництва та ремонту. Усе, що стосується комфорту та затишку вашої оселі у проєкті «Трафібуд». Сьогодні ми продовжимо вам розповідати про родзинки однієї з новбудов Рівного. Та ще розкажемо, де ж найкраще купувати кондиціонер. Побачите один з варіантів бюджетного ремонту у новобудові і цікаві пам'ятники світу. Це ж от чому так виходить? В будинках не передбачують місце для консьєржа, а потім створюють ОСББ і думають, де його розмістити. Ну чому? Не у всіх. Ось, наприклад, в одній новобудові ще в проєкті було передбачено консьєрж-сервіс. А ось де ця новобудова знаходиться і які ще є родзинки у цьому житловому комплексі, дізнайтесь, переглянувши наступний сюжет. На сьогоднішній день у нашому місті зводиться багато житла. Тому купити квартиру у Рівному не складно. Куди складніше придбати насправді гідне і комфортабельне житло, яке б відповідало усім вашим потребам. За опитуванням молоді Рівного ми дізналися, яка має бути ідеальна оселя для безтурботного життя. Квартира має бути світлою, просторою і з великими вікнами, щоб милуватися прекрасними краєвидами вранці за чашечкою кави та спостерігати за вечірнім містом. Більшість опитаних хотіли б жити у центрі зі зручною транспортною розв'язкою, щоб на території житлового комплексу було усе для комфортного життя, заклади для шопінгу, відпочинку та дитячих розваг, а також зручна парковка, яка б дозволяла одразу потрапити до своєї оселі. А найголовніше – для родини з дітьми, щоб був безпечний дитячий майданчик із зоною для відпочинку і ландшафтним дизайном, щоб можна було спостерігати за дитиною із вікна своєї оселі. Селі неподалік, щоб знаходились школа, дитячий садочок, лікарня, аптеки. Щодо технічних характеристик, більшість віддають перевагу монолітно-каркасному будинку, що дозволяє вільне планування. Квартира має бути утеплена за європейськими новітніми стандартами та технологіями. Простора з високими стелями, сучасними енергозберігаючими вікнами і броньованими дверима, які б надійно захищали від непроханих гостей. А також, щоб був консьєрж. Кожен із опитаних прагне до затишку та комфорту, а ще хороших сусідів, із якими було про що поговорити. Рідна домівка – це місце, куди хочеться повертатись після плідного та важкого робочого дня. Саме такі квартири у житловому комплексі «Арена», який побудований за сучасним європейським проєктом, зведений за новітніми технологіями комфорт-класу, з використанням неординарних рішень, адже особливою родзинкою проєкту, що немає у жодному житловому комплексі у Рівному, наявність дитячого майданчика площею 280 квадратних метрів, який знаходиться у середині будинку під відкритим небом. За детальною інформацією звертайтесь у центр продажу за адресою Київська, 67, торгово-розважальний центр «Арена», 4-й поверх. Саш, ти знаєш, мої знайомі хочуть купити кондиціонер. І дивилися, звичайно, і в інтернеті, і в магазинах побутової техніки. Були дуже здивовані, чому ціна настільки відрізняється. Щоб отримати відповідь на твоє запитання, пропоную переглянути рубрику «Поради від Рівне кондиціонер» та дізнатись, де ж краще його купувати. За останніми дослідженнями вчених, кондиціонер, окрім обігріву, охолодження чи очищення повітря, також продовжує термін експлуатації вашої побутової техніки, а також впливає на працездатність людини. На електронну адресу проєкту «Профібуд» останнім часом надходить дуже багато запитань щодо вибору, монтажу, експлуатації кондиціонерів. Ми, звичайно, звертаємось до фахівців, а саме до компанії «Рівне кондиціонер», адже саме вона на українському ринку працює уже понад 15 років. Та дізнаємось відповіді на ваші запитання. Вітаю!
Вітаю вас також. Сергію, дуже багато листів надходить саме з таким запитанням. Де краще купувати кондиціонер? Чи це в інтернеті, на базарі, чи в маленьких, чи великих спеціалізованих магазинах? Чи, можливо, навіть БУ? Що скажете? Взагалі, сьогодні право на життя має кожен з виборів купівлі кондиціонера. Ну, можна купити і дорогий, і БУшний, і вони, в принципі, повинні працювати, ну, якби кожен з них на ту суму коштів, на яку ви на нього витрачаєте. Кондиціонерів на сучасному ринку кліматичне обладнання досить великий діапазон, досить велика кількість, і загубитися в його різноманітті дуже просто. Тому першочергово я би радив при виборі кондиціонера, навіть як ви в тому нічого не розумієте, зателефонувати до спеціалізованих магазинів, до фірм, які тим займаються, які купують, попитати їхні рекомендації, попитати, яка техніка на сьогоднішній день відповідає ціні якості, подивитися візуально, то можливо щось вам сподобається, ви захочете купити якийсь незвичайний кондиціонер, а арт, дизайн або якийсь ексклюзивну модель. Тому першочергово потрібно прийти, подивитися, поспілкуватися і після того робити якийсь вибір. На сьогоднішній день набуває популярності кондиціонери незвичайного дизайну. Буцімто чорні, можливо, це можуть бути дизайнерські, з підсвітками, скляні, з панелями різного кольору. Навіть, я б сказав, що не втрачає своєї популярності кондиціонери LG у вигляді картин, які на сьогоднішній день були ексклюзивними, і ніхто, крім LG, цього не запропонував. І після того, як ви вже визначились з кондиціонером, визначились з моделькою, можливо, з фірмою, що це має бути, ніхто не забороняє спитати у інтернета або інтернет-користувачів, як вони відносяться до тої чи іншої моделі. Але не потрібно забувати, що основну масу відгуків пишуть самі постачальники кондиціонерів про ті самі кондиціонери, і довіряти без сумнівів цій інформації я б не радив. І після того, як ви вже вибрали, я думаю, що було би доречним запитати у тих, хто його продає, чи вони його монтують. Тому що зазвичай ті, хто продають, монтують, встановлюють і обслуговують кондиціонери, зазвичай роблять це максимально якісно. І купити кондиціонер в інтернеті в сезон може бути проблемою, тому що з професійних інсталяторів чужі кондиціонери в сезон не монтують. Ми радо чекаємо всіх, у кого є запитання щодо вибору або монтажу кондиціонера. Допоможемо вибрати саме той кондиціонер, який вам потрібний. Звичайно, змонтуємо і будемо обслуговувати цей кондиціонер в подальшому, щоб ваша техніка без перебоїв вела себе у потрібний для вас момент. Консультацію можна отримати безпосередньо в магазині Hi-Fi на проспекті Миру 15, а також на офісі за адресою Дубенська 6А. Ми нагадуємо, що програма виходить за підтримки житлового комплексу «Арена». Житловий комплекс «Арена» – продаж квартир комфорт-класу розпочато. Сашуль, а ти бачила пам'ятник Стіву Джобсу? Ні. А що варто побачити? Ще пак, він виглядає як гігантський айфон. Цікаво. Якщо вам теж цікаво, тоді дивимось підбірку незвичних пам'ятників світу. Топ незвичних пам'ятників світу. Пам'ятник коту. Після появи мультфільму «Кіт з вулиці Лізюкова» головний герой став дуже популярним. У 2003 році був встановлений такий незвичний пам'ятник. Пам'ятник щастю або «Щас спою». Бронзовий пам'ятник популярного мультсеріалу «Жив-був пес», а саме вовку з цього мультфільму. На животі у вовка є кнопка, нажавши на яку, озвучується фраза з мультфільму «Ще спаю!». Пам'ятник Зигмунду Фрейду. За думкою архітектора, ця скульптура зображає людину, яка бореться зі страхом смерті і кидає виклик суспільству. Пам'ятник немовлятам. Чорні бронзові скульптури знаходяться у Празі. Скульптор створив своїх немовлят без лиця, що означає протест проти абортів.
скульптура «Марш пінгвінів». Ці фігури виготовлені з переробленого пластику. Основна ідея цього творіння полягає в тому, щоб замислитися над раціональним використанням будь-яких матеріалів. Купол Гембааку в Хіросимі є одним з відомих пам'ятників жертвам атомного бомбардування, а також є всесвітнім надбанням ЮНЕСКО. Разом з собором встановлений меморіальний камінь – пам'ять людям, які вижили після вибуху ядерної бомби, але померли від спраги. Пам'ятник герцогу Верінгтону. Цей кінний пам'ятник знаходиться в Глозго. Він нічим би не відрізнявся від всіх інших старовинних пам'яток, якби не одна деталь. А саме, сучасний дорожній конус у нього на голові. Ця традиція виникла як жарт у 80-х роках, але потім швидко переросла в міську традицію. З тих пір не проходить і дня, щоб на голові герцога або його коня не було конуса. Пам'ятник Стіву Джобсу. Пам'ятник представляє собою гігантський айфон, на дисплеї якого можна побачити фото і відео з життя і кар'єри Джобса. Сьогодні все більшою популярністю користуються ламіновані вікна. До переваг таких вікон відноситься стильний зовнішній вигляд. Крім своїх основних функцій, вони ще й відіграють естетичну роль. До того ж, вони стійкі до атмосферних явищ, температури та ультрафіолету. Вікна зберігають свій презентабельний зовнішній вигляд протягом усього терміну експлуатації, а профіль не втрачає свого кольору. Житловий комплекс «Арена». Продаж квартир комфорт-класу розпочато. Ого, Сашка, ти знов щось майструєш? Та от хочу випити апельсинового фрешу. А до чого тут пластикові пляшки? Саме з них я виготовлю соковижималку. А що ще треба, Саша, для цієї чудо соковижималки? Небагато. А що саме та інші незвичні застосування пластикових пляшок, дивимось у рубриці «Корисні поради».
ви будуєтесь, робите ремонт чи, можливо, оновлюєте своє помешкання, а також вам цікаві корисні поради щодо ведення домашнього господарства, тоді заходьте на сайт рівне1.tv у спецпроєкт «Профібуд». Маєте запитання, які стосуються будівництва та ремонту, надсилайте листи на нашу електронну адресу probud@rivne1.tv. Додавайтесь в нас у Фейсбуці та залишайте свої коментарі. Команда «Профібуд» зробить усе можливе, щоб ви отримали вичерпні відповіді на ваші запитання. І до зустрічі вже за тиждень, де ми обов'язково розкриємо вам маленькі секрети великого будівництва. Бувайте! На електронну адресу програми «Профібуд» надходять листи з різними запитаннями. І дуже багато що стосується ОСББ, перепланування, добудови. Ми, звичайно, звертаємось до фахівця, щоб дізнатись відповіді на ваші запитання. А саме до Ігоря Володимировича Мічуди, начальник управління Державної архітектурно-будівельної інспекції в Рівненській області. Вітаю! Добрий день! І ось такий лист надійшов нам на електронну адресу. Один з власників квартири на другому поверсі відмовляється сплачувати внески в ОСББ на генеральний ремонт ліфта. Що робити? Подати в суд. Все? Все. Як кажуть, завжди ларчик просто керував. Просто подати в суд? Згідно, я так розумію, статуту ОСББ, всі мешканці мають вносити і в спільних рівних частинах приймати участь. Тобто вони мають ОСББ? ОСББ спокійно бере заяву, тобто є голова правління, є, ну, наймають або юриста, або сам представляє інтереси, подається в суд і його тоді в судовому порядку стягують. Ніяким іншим. Бо у нас дуже багато зараз, ну, так я вже дивлюсь, переконався в зв'язку з цими всіми подіями, дуже багато чомусь мешканців, які рахують, що раз у нього квартира є в будинку, це його приватна власність, і він не відповідає ні за сходові клітини, ні за ліфти, ні за сміттєпроводи, ні. Ну, за все, що ж є навколо. Ні, шановні. Ви відповідаєте за все. Це спільне, чого називається? Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Тобто все ваше – це є ваше, в тому числі і клумбочки, бо деколи заїжджаєш, то одна клумбочка прибрана, і все, хтось вийшов, когось там. Гадюшник, як то кажуть. Ну, він, напевно, апелює тим, що він живе на другому поверсі, він не користується. Це, ну, ви розумієте, я можу апелювати дуже багато чим, з чим я в цій державі не користуюся, але в той же ж момент я, як громадянин цієї держави, зобов'язаний спільницю. Або тоді він надає документи якісь з печонткою, що він залітає, що він не користується, що він не піднімає щось велике і так далі, і тому подібне. А взагалі, перепрошую, то як ми тоді порівняємо перший, дев'ятий? Перший не користується, а дев'ятий користується. Але якщо потіче дах, то в першу чергу відповідає за дах хто? Дев'ятий поверх. Звичайно. Ви розумієте? Тобто ні. Тобто, що воно сказано? Спільна, сумісна власність. Все ваше, це є. Тобто немає, що водій в машині відповідає за капот, а пасажир ззаду відповідає за багажник. Ні, є машина, вона є спільна. До останнього гвинтику, до останнього там речишка вона є спільна. Все. Це є комплекс. Ні, вона тоді не їде. Це дуже просто. Беремо приклад. Заберіть будь-яку частину з машини, вона тоді просто не їде. Відповідно, так само і є. І є спільна сумісна власність. Там люди в першу чергу відповідають за дах, тут відповідають за підвали, ну, грубо кажучи. Ти на другому, ти ж так само за під'їзди, за все відповідаєш. У нас є одна біда, що ми за цих 20 гривень в місяць можемо створити потім і самому собі, і всім остальним людям, там, сусідам і будь-кому, так би мовити, цих непотрібних дій. Тобто суд, ну, це наразі єдине. Ну, наразі, ну, по-перше, зараз суди розглядають дуже швидко. По-друге, це йде, там, можна казати, там, заангажовано, не заангажовано, розподіляє комп'ютер. По-третє, ну, є доказова база, є статут, в ньому прописано. Спільна сумісна власність, зобов'язання. Суддя бере, читає папір, який затверджений, які є рішення зборів про організацію ОСББ, і приймає рішення, і все. Людину зобов'язують. Далі голова ОСББ звертається, якщо людина не розуміє далі після цього,
Але людина не розуміє, що в цей момент йому потім погасить, бо на нього покладуть витрати за подачу заяви, там, рішення, потім до ДВС. ДВС пристягнені ще 10% накине і так далі. Потім людина сидить і думає, йолки-палки, тих 20 гривень, то на 5 років вперед. Я б на 5 років вперед віддав би за той ліфт і не мав би нічого, і мене б ніхто не дергав. Ви ж не забувайте одне, що в цей момент всі забувають одне, що ще є під цим всім емоційна складова. Тобто воно ніби фе, але в той же ж момент воно сидить в голові. І хочеш, не хочеш, ти про це там жариш, париш, їси, телевізор дивишся, ти все рівно вертаєшся емоційно до цього. О, блін, на мене, о, блін, я їм, о, я там. А воно того вартує, а воно того не вартує. Ще один цікавий лист. У нашому будинку зовні утеплено деякі квартири. Щоб утеплити весь будинок, запитують, чи потрібно демонтувати те утеплення, що вже є, адже норми змінились. Ну, знову ж таки, це питання вже тоді до спеціалістів, які будуть в комплексі робити утеплення будинку. І тут, крім того, що комплексно є технічне питання, ну, якість-неякість, ще є питання фінансування, бо людина, яка колись вклала кошти, може сказати, вибачте, чому я маю приймати знову участь в програмі, коли я ж то заплатив за все. Якщо зараз взяти весь будинок, то мешканці там 30-35%, ну, максимум 50%. А коли людина утеплювала свою квартиру, вона ж повністю 100% оплатила. Можна тоді балакати, що ви демонтуєте, але за 30% ми вам по-новому переробимо. І ви тоді на загальних правах. Тобто, ну, як завжди, це все є індивідуально. Все залежить, знову ж таки, від голови і від бажання або спілкуємось, або не спілкуємося, або ФМЕП, бо як є деколи я їду, бо я око-то вже настреляне, я бачу, що є будинки, які по програмі ніби утеплились, а є квартири, які, судячи з усього, відмовились, і видно, як пінопласт іде, потім хлоп, яма, просто зафарбована стіна. Але я так розумію, що його просто принципово не утеплили, бо він відмовився вже складуватися на утеплення своєї індивідуальної квартири, все. В той же ж момент він робить цим, ну, ведмежу послугу сусідам. Адже холод, коли є спільне, і все, він не заходить. А так, там, де в нього обризалось, до сусіда все рівно є боковий захід холоду. Ну, і на завершення ще одне запитання з приводу так званої амністії до громадян, які не зареєстрували житло на власних приватизованих ділянках. Куди звертатись і яка процедура? Ну, це вже я так само вже звертаюсь до всіх. Прийнятий закон про амністію, він буде діяти до 2018 року, але, на жаль, немає ще роз'яснення, чого саме стосується в суті своєї роботи і як буде задіяний, в основному він завжди з'являється на початку червня, як був минулий раз в 2016 році. Я звертаюся до всіх, подумайте, це стосується будівництв від 92-го року по 2015 рік по березень. В кого зараз щось є не введене в експлуатацію, так би мовити, все держава знову дає можливість це все привести, так би мовити, до впорядкування документів дозвільних. Скористайтесь, будь ласка, роз'яснення будуть, і його можна зробити. Дуже добре зараз, ну, я пам'ятаю, як тоді, то зверталися люди до, багато таких зараз є підприємств невеличких, які допомагають там прискорити проходження архітектури, тобто надання там якихось дозвільних документів, все, але саме головне, щоб у вас на той момент була земля. Якщо хтось хоче, то починайте вже оформляти землю. Тобто є ще період, що можна там до серпня чи коли зробити землю, а потім вже ще до того ж узаконити будівництво, бо без землі не буде нічого. Ну добре, а якщо... В той же ж момент будівництво саме по собі ще має, ну, відповідати будівельним нормам. Тобто відстані мають бути збережені і все. Бо якщо ні, то тоді архітектор просто не надасть дозволу. Тобто є самовільно збудовано, але воно стоїть в межах архітектурних норм. А є, що просто, ну, сусіду на голову насадили, і буде питатися зараз людина це все втягнути через цей закон, не вийде. Добре, а якщо будуть такі, які не скористаються цією амністією, що на них може чекати? Нічого, візит інспектор. Ну, він скаже, це моя власність, я не відкрию. А де ж вона у нього власність? Якщо в нього немає, ви ж самі собі протирічите. Яка може бути власність, коли в нього немає документа?
Амністія ж для чого? Амністія для того, щоб люди, які в свій час, по якимсь їх відомим тільки їм обставинам, не змогли отримати документи. Щоб на даний момент вже він того отримав документи і вже користувався тою власністю, а не шукав якісь шляхи, виходи, там, можливості, вирішення питань, все. То це для них є. Ну, якщо він не хоче відкривати, ну, то це ж його питання. Ну, а які штрафи там? Ну, ясна річ, будуть штрафи. Це все будуть штрафи. Ну, ясна річ, будуть штрафи. Ну, а можете озвучити від і до штрафи, які можуть бути? Щоб все-таки не лінувалися, зробили, коли є така можливість? Ну, я вам скажу так, це тисячі гривень. Угу. Тисячі гривень. А там по кожному визначає інспектор вже на місці від... Індивідуально, так. Індивідуально так само. Але це вже це однозначно тисяча гривень. Угу. Все, краще вже немає зробити. 120 гривень, ну-ну-ну. Вже тисяча. Це больно. Розумієте, як тисяча. Людина збудувала, потім каже, ну, в мене виходить зараз, що об'єкт, що я збудував в цей вид. І задаєш питання, а навіщо ж ви будували? Ну, мені сказали. Ну, от цей момент нашого життя, а от там у сусіда. Ви ніколи не рівняйтесь на сусіда. У сусіда своя карма, своє бачення і своє. Його, може, пронесло, а вас не пронесло. І все. Чи я куплю квартиру на шару? Угу. А потім 11 років, блін, підкова, блін, дайте квартири. Добре, що дотягнули і ввели. Але ж там була шара. Ну так, там була. Ну, дуже заманчуєте. Шара – це дуже дороге задоволення. Я вам скажу чесно, що за свій період, поки я от начальник ДАБ і все, в мене не один раз і не один десяток вже людей перебував. І я переконався, шановні телеглядачі, шара – це дуже дороге задоволення. Дуже. Якщо ви надієтесь, а от там, знову ж таки, а от там не стосується саме вас. Вам, коли буде боляче, будуть бити саме по вас, саме по особистості і саме по вашому прізвищу і по вашій сім'ї, що вам прийдеться видавати. А от там вам же ж, ну, не дуже то гріє там. Те, що там, то там. Ви по собі дивіться. Ми вчора знову у нас був суд в Житомирі по тому ж МЖК, який знову перенесли. І знову ж люди кричать, скільки ми можемо бути заручниками? Ну, не в мені ж питання. Оформіть документи, і ви не заручник. Якщо ви навіть продавите те, що на голову не налазить, воно все рівно не стане на місце. І так далі, і тому подібне. Ну, не я ж заставляв вас туди нести. І коли стверджують, ми вже давно все продали, а це вже не ми продаємо під час кримінального, ну, це все просто маніпуляції. В які ви самі по собі влізли, бо ви потім самі ж мені кажуть, ну, так ціна ж. Так питання є в тому, що Мерседес, він не в Африці Мерседес. Жигуль, він зробив Жигуль. Ну то купі собі БМВ, воно середнє. Там, чи Рено. Ну, є ж різна градація. Якщо є еліт житло, ви не можете дозволити собі, то є просто житло. Розумієте? Середнього класу. Підіть, візьміть середнє. Не біжіть за тим безкоштовним, ніби. Які все. Більш того, вам не дадуть того оздоблення квартири і того пакету. Штукатурка, стяжка, там, наявність, розводка, двері броньовані, протипожежні. Все. Що ви прийдете самі, вам прийдеться самим це доробляти. Люди не можуть зрозуміти, коли ти починаєш і втягуєшся в це сам, по-перше, що таке робиться фізично однією людиною і що таке робиться машинним способом. Що таке, що ви замість того, щоб робити свою роботу, яка вам дає прибуток і дає достатньо грошей, щоб забезпечити сім'ю, а ви зранку до вечора в тому будівництві, в тому пилюці. Ну і так далі, і тому подібне. А це всього-навсього гроші. То, можливо, простіше чуть-чуть дорожче купити і потім ці гроші заробити спокійно і віддати. І зекономити нерви. Абсолютно. Дякую вам за таку плідну розмову. А я нагадую, що на запитання відповідав начальник управління Державної архітектурно-будівельної інспекції в Рівненській області Ігор Мічуда. Побачимось.